Всім привіт! З нами сьогодні коледжа з гурту «Мангуст», та ми поговоримо про гітару від «Грімшоу». Щойно ми записали даний інструмент. Що скажеш, які твої враження? На гітарі досить легко грати. Вона досить така проста в використанні. Я б сказав би, що це бюджетний інструмент, який може доступний для кожного. От доступний для кожного реально можна придбати будь-кому. Ну, тобто, якщо в людини є так само мрія, і вона хоче дану мрію втілити, то це саме те, що для цього потрібно. Зрозуміло. Ну, в музичну школу можна, наприклад, музичну школу взяти, для початківців. Для початківців. Люди, які давно мріяли, вони хочуть грати на гітарі, це саме те, що... Ну, наскільки я зрозумів, тут досить така невисока висота струн. Так. От, можна... Струни невисоко стоять, дуже легко. Легко буде навчитися на ній грати. Легко, досить легко. Серйозно. Грімшоу GSD-60 – це більше, ніж просто гітара для початківців. Корпус акустичної гітари Грімшоу виготовлений із ялини, нижня дека і обечайки – американська липа, бридж і накладка грифа – з міцного палісандра. Завдяки глянцевому покриттю виглядає дуже привабливо. Мензура інструмента дорівнює 645 мм, а нікелеві посрібнені лади зустрічаються зазвичай у гітар більш високої цінової категорії. В асортименті – натуральний колір, чорний та Sunburst. Ідеальний інструмент як для початківців, так і для аматорів, які прагнуть отримати пристойний інструмент за достойну ціну. Дякую, колеже, що сьогодні до нас завітав. Даний інструмент можна придбати за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост. До зустрічі!